Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Третій за ліком напівмарафон у рамках комерційного проєкту від нової пошти, який минулого вікенду приймав обласний центр. Перемога хокеїсток сумчанки під прапором національної збірної у першому матчі світової ліги. Золото студентки Сумдепу імені Макаренка Анни Затилкіної в чемпіонаті Європи з пляжного волейболу серед атлетів з вадами слуху. Представники нашої області у складі національної збірної, яка змагатиметься на чемпіонаті світу з літнього біатлону. Події на футбольних полях і міні-футбольних майданчиках за участю команд Сумщини. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, я нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді спорту. Третій рік поспіль обласний центр проводить один з етапів комерційного легкоатлетичного проєкту під егідою нової пошти – змагання з напівмарафону. У програмі заходу, який проводиться з партнером, компанією New Run, кілька різних дистанцій для атлетів різного рівня підготовки і віку, втім, саме напівмарафон був, є і лишатиметься своєрідним цвяхом програми. Загалом для участі в легкоатлетичному проєкті зареєструвалося понад 800 чоловік, а на старт основної дистанції вийшло 99 бігунів. Організатори дещо змінили маршрут, додавши невеличкий апендикс на набережній міського парку, втім траса для тих, хто вже брав участь у сумських змаганнях, була знайомою. Як і раніше, напівмарафон у Сумах – це перший етап низки подібних змагань впродовж серпня-листопада поточного року. Крім нашого обласного центру, у цьому проєкті задіяні Полтава, де подібні змагання відбудуться 2 вересня. За 3 тижні їх прийматиме Чернігів. 14 жовтня напівмарафон під егідою нової пошти бігтимуть в Черкасах. Ну а завершить цьогорічну серію напівмарафонів 4 листопада етап в Миколаєві, який вперше приєднався до цього проєкту. За підсумком усіх цих змагань організаторами формується єдиний рейтинг з визначенням переможців гран-прі, яким нова пошта обіцяє особливі призи. Участь як у напівмарафоні, так і у змаганнях на дистанції 10 кілометрів для тих, хто поки що не наважився зазіхнути на більше, платна – 550 і 425 гривень відповідно. Але організатори встановили доволі солідний розмір призових для переможців і призерів – 5, 2 і 1 тисяча гривень для чоловіків і жінок у напівмарафоні. Крім того, стимулювали лідерів за швидкість. Долаєш дистанцію менш ніж за 1 годину 10 хвилин у чоловіків і годину 20. У жінок одержуєш додатково 3 тисячі гривень, незалежно від гатунку здобутої медалі. Тож переможцем цьогорічних змагань став мешканець селища Ківшовата на Київщині, майстер спорту Богдан Семенович, який зі старту очолив забіг і лідерством не поступився до самісінького фінішу. 1 година 8 хвилин 52 секунди – його переможний результат до рекорду сумського етапу на півмарафону нової пошти, встановленого у 2016 році, він не добіг 2 хвилин 14 секунд. Дніпровець з сумськими коренями Артем Казбан – 2, 1 година 9 хвилин 34 секунди. І, як і Семенович, він до своїх призових додасть ще 3 тисячі за результат краще, ніж година 10. А от львів'янин Тарас Сало з результатом година 11.29 цього не зробив і задовольнився лише призовими за 3-е місце. Настрій зараз уже дуже добрий, а під час бігу то трохи був здивований сумськими гірками, бо дуже, дуже тяжка траса була і я її не знав і, можливо, навіть трохи зашвидко почав бігти. Але добіг, виграв, все добре. Кращою у жінок стала 38-річна майстер спорту міжнародного класу з Новомосковська Тетяна Вілісова, неодноразова призерка чемпіонатів України з бігу на шосе і міжнародних змагань. 21 кілометр 97,5 метрів вона подолала за 1 годину 15 хвилин 53 секунди, заочно програвши 2 хвилини 5 секунд володарці кращого результату на цих змаганнях киянці Ользі Скрипак, яка перемагала у 2016 і 2017 роках. Наталія Семенович з Ківшоватої на Київщині стала срібною призеркою, година 16.14, і як і бронзова призерка киянка Міла Бошко, результат якої 1.19.05, вона одержить додаткові призові за пристойну швидкість на дистанції. Не первый раз бежала полумарафон в этом году, а в Сумах, конечно, я впервые. Город понравился, понравилась трасса. Погода хорошая, но для бега, конечно, сегодня немножко жарковато. И после 17-го километра, я думаю, не мне одной, уже казались километры очень длинными. Но, тем не менее, мне сегодня все понравилось.
бег вдался, ну, довольно таки, я бы сказала, легко, так как моя конкурентка немножко не поддержала на втором кругу меня. Ну, надеюсь, что в следующий раз нам будет веселее и больше конкуренции соберется. І додам, що студент Інституту фізкультури педуніверситету сумчанин Віталій Івах став срібним призером у бігові на 10 кілометрів, Олексій Меденцов з бронзою, а у жінок перемогу у цьому виді програми святкувала ще одна студентка Інституту фізкультури педуніверситету Яна Нагорна на 1.5 хвилини, випередивши сумчанку Вікторію Гелаван. Вже у п'ятницю, 24 серпня, у чеському Нове Місто почнеться чемпіонат світу з літнього біатлону, участь у якому, за попередніми даними організаторів, мають взяти близько 250 атлетів з 28 країн світу. Україна на цих змаганнях буде представлена 24 атлетами, серед яких у дорослих і юніорів сумчанки і уродженці Сумщини, сестри Валентина і Вікторія Семеренко, Юлія Журавок, Анастасія Міркушина, Анна Кривонос, Любов Кіп'яченкова, Оксана Коваленка, Артем Тищенко, Євген Івченко і Богдан Цимбал. У програмі чемпіонату світу спринт, персьют і змішані естафети. Студентка Інституту фізкультури педагогічного університету, майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка Дефлімпійських ігор з пляжного волейболу Анна Затилкіна у парі з Раїсою Риловою з Чорноморська на київському піску стала чемпіонкою Європи серед атлеток з вадами слуху. На шляху до фіналу жіночого турніру, де змагалися 16 пар, Затилкіна-Рилова перемагали суперниць у двох сетах і лише у вирішальному матчі з іншою українською командою зіграли 3 мікроматчі, поступившись у першому і вигравши 2 наступні. Жіноча національна збірна України з хокею на траві майже повністю сформована з вихованок Сумської хокейної школи. У литовському Вільнюсі почала змагання відбірного олімпійського турніру у рамках світової ліги. Почала з перемоги над господарками турніру. 2 сухих м'ячі у ворота литовської збірної провели Оксана Пономаренко і Катерина Самоходченко. Попереду команди Світлани Макаєвої зустрічі з валійками, туркенями і чешками. До наступного етапу відбору проходять перші 3 команди з цього квінтету. Третій за ліком етап розіграшу Кубка України зі стрільби з лука «Стріли Слобожанщини» відбувся у першій українській столиці. Студентка СУМДУ Поліна Радіонова виграла індивідуальні змагання серед жінок. Студентка СУМДПУ імені Макаренка Ірина Хочина лишилася 4-ю. Олександра Мазепа – 2-й серед чоловіків, бронза дісталася Артему Овчинникову. Пара сумчан Поліна Радіонова – Микита Шишкін виграла мікстові змагання, а Віктор Рубан і Леся Снагощенко посіли 4-те місце. Конотопчанин Віталій Дзюба, який в українській футзальній суперлізі грає за НБВ НПУ, в Казахці Алма-Ати у складі національної збірної виступає на чемпіонаті світу серед студентів. У поєдинку проти збірної Німеччини саме він відкрив рахунок, а матч виграли українці 6-1. Після цього команда Олександра Косенка по 3-1 переграла команди Таїланда і Хорватії, ставши учасницею чвертьфінального раунду. З наближенням завершення літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу коло претендентів на комплект нагород поступово звужується. Кожен матч стає чи не найвідповідальнішим, кожен забитий м'яч на вагу золота. Не став винятком тиждень, що минув після нашої останньої зустрічі у ефірі. Лекс ВСК у принциповому протистоянні з ЛС Груп у рамках матчу 11-го туру дотиснув адвокатів 3-2, після чого в суху 5-0 у матчі 13-го туру взяв гору над тріумфом смачною кавою. Зустріч лідерів літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини у вищій лізі у рамках 10-го туру стала фактично матчем за чемпіонські нагороди. І футцентр, і рятувальник до звітного поєдинку не мали поразок. Роменчани відставали від команди Олега Хавренка на 8 очок, маючи 2 матчі у запасі. Виграй вони цю зустріч, і інтрига чемпіонських перегонів мала б неабияке загострення. Але як його виграти, коли вже на 5-й хвилині потужний удар Костянтина Сороки завершив зусилля Руслана Остроги у швидкій контратаці на ворота Юрія Козаченка? 7 хвилинами потому відзначився вже сам Острога, і завдання для Ігоря Салівона і компанії ускладнилося удвічі. Зверну вашу увагу на присутність на умовній лаві запасних «Фудцентр» Сергія Песоцького. На період відпустки президента клубу Ігоря Черненка той попросив головного тренера футзальної команди «СумДУ» бути консультантом свого колишнього підопічного Олега Хавренка. І судячи з того, що на 27-й хвилині «Фудцентр» збільшив свою перевагу над рятувальником до 3 м'ячів, дублем відзначився Руслан Острога, поради Сергія Миколаєвича дали свої плоди.
Втім, дали плоди і численні атаки румунчан, які намагалися відновити рівновагу. На 29-й Віталій Радченко скоротив різницю в рахунку до 2 м'ячів, а на 40-й Володимир Чухненко поставив під сумнів шанси фудцентр взяти в цьому протистоянні 3 турнірні очки. Одразу після цього рятувальник за звичною схемою починає грати 5 полівими зі своїм креативним кіпером, і в кількох моментах Козаченко з партнерами були вельми близькі до успіху. Але втрата концентрації при володінні м'ячем на 49-й хвилині обернулася 4-м голом у ворота романчан, вибір за яких між пан і пропав зробив Агіл Велієв. 4-2 на користь фудцентр. Президенту клубу на Канари вже полетіла вітальна телеграма, а от ставити знак оклику після слів «Фудцентр чемпіон» я б не поспішав. Попереду ще чимало принципових протистоянь, і стати каменем спотикання для будь-кого з лідерів може навіть тріумф «Смачна кава». Тяжела гра, в принципі, сценарій точно такий же, як і в першому кругі. Достатньо уверенно повели в счеті, потім розслабились. Ну, в отличие от первого круга, вовремя очнулись, скажем так, да, и довели дело до победного конца. В принципе, все. Спасибо ребятам за самоотдачу. Сегодня нашего президента не было. Он там за нас переживает. Поэтому я думаю, что мы его не подвели и, в принципе, оправдали его надежды. За традицією попередніх матчів тріумфа смачної кави, я б міг з ким завгодно укласти парі з приводу того, що одноосібний аутсайдер вищої ліги почне матч проти LS Group голом у ворота суперників. І сталося саме так. Вже на 5-й хвилині Максим Кисельов змусив адвокатів починати з центру, з гострого кута, поціливши під поперечину воріт. Ті оговталися доволі швидко і вже до середини першої половини вели 2-1. Автори голів – Ярослав Беліба і Євген Сайко. На 16-й Роман Прощенко без вагань замкнув передачу партнера по команді перед воротами тріумфа, і LS Group веде з перевагою у 2 м'ячі 3-1. А на 20-й хвилині Євгенові Сайку вдалося угледіти щілину між захисником і кіпером суперників, у яку він і пропхнув м'яча, збільшивши перевагу своєї команди до 4-1. Щоправда, за кілька секунд до перерви тріумф «Смачна кава» завдяки дублю Максима Кисельова скорочує відстань до 2 м'ячів, але перша половина лишилася за адвокатами. Минуло 4 хвилини ігрового часу у другому таймі, і LS Group завдяки зусиллям Владислава Колесника знову відсунув суперників на відстань 3 м'ячів. 5 хвилинами пізніше Сергій Козолуб спробував було реанімувати інтригу матча аутсайдера і середняка вищої ліги, хоч не миттям та катанням вразивши ворота адвокатів. Але на 37-й хет-трик Євгена Сайка відновив статус-кво суперників. Ближче 3 м'ячів відстань між ними бути не мала. Перетнувши межу 5 фолів, LS Group дав шанс тріумфу смачній каві вистрибнути за обмежувальні пропорції. Але ця спроба з 10 метрів успіхом не увінчалася. А от адвокати на заключній хвилині матчу поставили таки переможну крапку. Індивідуальна майстерність Артема Атаманюка дозволила йому, наче слаломісту, пошивши у дурні кількох опікунів, продертися до воріт тріумфа і додати надмірну гірчинку до смачної кави. 7-3. Адвокати доводять кількість перемог до 4. Їхні суперники сумують з приводу 10-ї поразки у сезоні. Незважаючи на різницю у кількості набраних очок, шанси, принаймні теоретичні, як на чемпіонські нагороди, так і на місця на умовному п'єдесталі пошани зберігають перші 5 команд. Все залежатиме від того, як вони зіграють заключні матчі літнього чемпіонату. Вже сьогодні на третьому полі футбольного центру «Барса» стосунки з'ясовуватимуть «Фудцентр» і «LS Group», а також «Рятувальник» і «Лекс ВСК». У матчах 9-го туру дві зустрічі команд групи А першої ліги завершилися з однаковим рахунком 6-1. Лідер турнірної таблиці «Сервіс Люкс» не залишив шансів студентам-іноземцям з Сум-ДУ, а його найближчий переслідувач «Хул-Сіті» у такий же спосіб розібрався з Суми «Обленерго», загальмувавши його на 3-й позиції. Минулого понеділка пара лідерів зустрілася у очному протистоянні у рамках матчу 10-го туру. Переможцем у ньому з мінімальною різницею рахунку 2-1 став «Сервіс Люкс». Тож для двох лідерів групи А перший етап літнього чемпіонату вже завершений. І «Сервіс Люкс», і «Хул Сіті» мають готуватися до матчів плей-офф, власне, як і «Суми Обленерго», тоді як за четверту путівку до поєдинків на виліт боротьба ще не завершена. Якщо «Бонвояж» у матчі 10-го туру зможе створити сенсацію, вигравши у енергетиків, а «Арсенал» скривдить студентів-іноземців «Сум-ДУ»,
то саме мандрівники і замкнуть квартет кращих у групі «А». У групі «Б» першої ліги Меліос подарував технічні перемоги усім командам, з якими мав грати календарні матчі 8-го, 9-го і 10-го турів – Компсервісу, Сум-ДУ, Грифону і, схоже на те, Олімпіку. Втім, останньому вона ні до чого. Команда завершує груповий раунд на місці одноосібного аутсайдера. Для Компсервіса Сум-ДУ матч заключного туру проти Сагаситас стане тренуванням перед плей-офф. Гадаю, лідер групи «Б» докладе певних зусиль, аби завершити груповий раунд без поразок. А от «Грифон», якщо прагне стати другим у групі «Б», має неодмінно перемагати «Спартака», якому теж байдуже, виграє він чи програє силовикам. Він точно гратиме далі, але навряд чи раунд плей-офф стане для нього тривалим. Ліквідація харківської «Кобри» і відповідне зняття команди з розіграшу Кубка України з футболу напередодні матчу другого попереднього раунду відкрили Сумам шлях до наступної стадії кубкового турніру. Жеребкування пар суперників на третьому етапі заплановане на 31 серпня. А от в першості України серед команд першої ліги команда обласного центру в Луцьку зазнала поразки 0-3 від Волині і перед виїзним матчем шостого туру з краматорським «Авангардом» 26 серпня посідає 10-й рядок турнірної таблиці з 7 очками. Якщо Липоводолинський «Альянс» у домашньому матчі третього туру аматорського чемпіонату України з футболу святкував перемогу над вишгородським «Діназом» за сухим рахунком 3-0, то чинний чемпіон України серед аматорів Вікторія з Миколаївки на Білопільщині вдома зазнала поразки 1-2 від бзівського «Авангарду». Тож після трьох турів «Альянс» на третьому місці 6 очками, Вікторія з очком за нічию в матчі другого туру на скромній 9-й позиції. Відбулися кілька матчів другого кола чемпіонату Сумщини з футболу. Тулиголовець поступився Вікторії 0-4. Тростянець з мінімальним рахунком сенсаційно переграв Верхньосоровецького «Елес Груп». Сніжківський «Граном» на виїзді скрив Дипроливця 3-1, а молодь Руменщини «Альянс-2» став автором ще однієї сенсації, засмутивши Глухівського «Велетня» 1-0. Вікторія з 28 очками після 10 матчів на чолі турнірної таблиці по 22 очки у «Альянса» і «Елес Груп», але липоводолинці зіграли на матч менше. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок третьої декади серпня 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!